Про свята захисникам Азовсталі. У Чернівцях презентували мандрівну виставку «Очі Маріуполя». Протягом 2 тижнів чернівчани та гості міста зможуть ознайомитись з історіями воїнів, які відважно боронили місто Маріуполь. На відкритті фотовиставки побували і мої колеги. Вони мужньо стояли та тримали місто-герой Маріуполь 86 жахливих днів і вийшли з нього за наказом. На вулиці Ольги Кобилянської нині презентували пересувну фотовиставку, присвячену оборонцям Маріуполя та Азовсталі. Нашими спільними зусиллями благодійної організації фондом родини Квятковських в особі засновників Анастасії та Андрія Квятковських спільно з авторкою проєкту «Очі Маріуполя» Анастасією Дмитрук були виготовлені фотостенди. Головна мета – це популяризація мужності військовослужбовців, підтримка теми військовополонених захисників Маріуполя в інформаційному просторі, а також підтримка бригади «Азов». Виставка складається з 7 стендів, на яких зображено фото командирів та бійців полку «Азов», які мужньо тримали оборону Маріуполя, розповідає Євгеній Сапожніков. На фотостендах представлені світлини самої книги «Очі Маріуполя». Це фотографії азовців, їхні переписки з близькими. Тобто автор з дозволу наших героїв домовилась про те, що можна висвітлити ту переписку, які, ті переживання, те, що вони відчували, знаходячись в облозі саме на самому заводі на Азовсталі. Люди починають забувати, що в Україні триває повномасштабна війна, тому такі виставки нині є дуже актуальними, переконані чернівчани. Сльози в очах. Показувати необхідно. Це і наша біль, і наша гордість. Це одночасно. Про це повинні знати всі. Виставка є важливою, тому що Маріуполь – це ж місто-герой, місто-мучник одночасно. Ну, якби завдячити Маріуполю, південь України, в цілому Одеса, Миколаїв, вистояли. Ну, і важливо воно для того, щоб потроху вже почали про це забувати, про це постійно потрібно нагадувати, як в Україні, так і в світі. Ці герої загальноукраїнські, вони потребують того, щоб про них розказували, щоб їх показували, бо я переконана, якби не оця виставка, оцей меморіал, то ми знаємо, що були такі події, але кожна подія, вона має в собі обличчя, і завдяки саме таким подіям ми знаємо ці обличчя, ми їх бачимо. Окрім того, виставка – ще й спосіб допомогти воїнам, адже на цих стендах розташовані QR-коди, перейшовши за якими, можна перерахувати гроші на їхню підтримку. На стендах є QR-коди, за якими можна або придбати книгу, або зробити донат на підтримку бригади «Азов». У нас між благодійною організацією та бригадою «Азов» підписана угода про співпрацю, згідно якої ми 100% донату ми віддаємо все на потреби. Тобто будь-яка витратна частина – це закривається не з донатів, які будуть наразі направлятись на допомогу. Мандрівна фотовиставка триватиме у Чернівцях до 15 листопада. Далі з цією експозицією планують вирушити у місто Рівне. Ірина Задорожна, Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Темидня ТВ.